Розтяжка до вух, біг, стрибки та багато сміху. Так проходять тренування художній гімнасти у одній із спортивних шкіл Вінниці. Майже 80 дівчаток віком від 3 років демонструють елементи цього виду спорту з різними предметами – м'ячем, стрічкою, скакалкою, обручем та булавами. У кожного елементу своя специфіка і свої улюблені предмети, але видатні спортсменки вправно володіють усіма. Мені подобається працювати з предметами. Є десь 5 видів. Ну, є без предмету, є булави, стрічка, обруч та м'яч. Також скакалка є, але я зараз нею не займаюся. Саме більше мені подобаються булави та обруч. Зазвичай художньою гімнастикою радять займатися дівчаткам з 3 років. Саме в такому віці маленькі спортсменки починають відкривати для себе чарівний світ грації та краси. Вчаться контролювати своє тіло і розвивати гнучкість. Дітки займаються у нас в художній гімнастиці з 3 років, з 3-4 років приводять батьки і займаються до 18 та 20 років. Ось. Тобто такий, це досить молодий вид спорту. Тобто я не скажу, що усі доходять до 20 років, але більшість допрацьовує до 20 років. У Вінниці потужна школа художньої гімнастики, де виховали не одну чемпіонку. Нещодавно відбувся чемпіонат України серед школярів. Юні вихованки Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 вибороли 2 золотих, 3 срібних та 2 бронзові нагороди.